Останнє у 2020 році колегія відбулася у Коломийській районній державній адміністрації. Зважаючи на карантин у цьому форматі, влада зустрічалася нечасто. Але завершується рік і виникла необхідність схвалити проєкт районного бюджету на 2021. Тому тільки це одне питання і підготували у порядок денний. Документ представила начальниця фінансового управління Ганна Кравчук, а голова адміністрації Любомир Глушков розповів про фінансове життя району у році, що минає. На початку зустрічі традиційний приємний момент – привітання, адже один із членів колегії – лауреат Шевченківської премії, письменник, громадський діяч Михайло Андрусяк відсвяткував ювілей. Пане Михайле, хочу привітати вас з вашим ювілеєм, цим прекрасним, побажати вам здоров'я, творчих наснаги, успіхів, нових здобутків, нових книг. Пан Михайло прийшов не просто так до ювілею, а з таким здобутком ось останнім. Це 7 фактично книг, які складають, я так розумію, один цілий збірник такий великий. Ми з своєї сторони від адміністрації, від районної ради підтримали, в тому числі, видання цієї книги. Я вам дякую і бажаю подальших творчих успіхів. Вітаємо вас. Дякую. Дякую, пане Дмитре. Дякую у вашій особі всю адміністрацію за ту фінансову підтримку, бо воно, повірте, дуже суттєво. За свій пенсійний період, оце 5 років, я написав 10 книжок. Ну, поки що видав 7 з них, а 3 ще чекають меценатів. Дякую. Бажаємо, щоб вони якнайшвидше знайшлися. Дякую. Хочу сказати, завершився процес децентралізації, створені всі 100% об'єднані територіальні громади. Створений на сьогоднішній день постановою Кабінету міністрів фактично новий район уже Коломийський, до якого увійшли Снятинський і Городенківський район. Відповідно до цього змінюються функції і повноваження як районної державної адміністрації, так і районної ради. На сьогоднішній день триває процес завершення децентралізації. У плані передаємо всі наші установи, які перейдуть до об'єднаних територіальних громад. І з нового року планується, що районна державна адміністрація, яка запрацює в новому вже складі, буде мати 2 напрямки таких роботи. Перший напрямок роботи – це координація територіальних підрозділів центральних органів влади тут на місцях і виконання державних програм. Друге – це є координація роботи і співпраця з органами місцевого самоврядування. В тому числі, згідно проєкту закону, передбачається здійснення наглядової функції, колишній загальний нагляд, який здійснювала прокуратура, тобто районні державні адміністрації мали би дивитись за дотриманням законодавства під час прийняття рішень органами місцевого самоврядування. Зробили все можливе для того, щоб нова українська школа втілювалася в наше життя, тобто фактично зробили все можливе, щоб ці школи передати об'єднаним територіальним громадам у хорошому стані. Крім того, цього року ми в районі проводили такий капітальний ремонт доріг. Це, ви знаєте, дорога Р-24 від Гвістя до Коломиї практично вже відремонтована, залишився невеликий кусочок. Також ми ремонтували і відремонтували дорогу це в Королівці. Цього року традиційно ми відкрили один дитячий садочок у нас, це у Лісному Хлібичині. Сьогодні ми вже завершуємо ремонтні роботи в дитячій лікарні на 3-му поверсі того 2-го відділення. Проводимо ремонтні роботи у хірургії, це там, де було ковідне відділення, його тимчасово перенесли у терапію. Крім того, роботи тривають у нас у новому приймальному відділенні. Ми плануємо, що вони будуть завершені якнайшвидше ці роботи. Чому важливо? Тому що Коломийщина має отримати новий сучасний комп'ютерний томограф і МРТ. І вже з нового року ми плануємо ці медичні заклади передати на утримання до Коломийської об'єднаної територіальної громади. Всі, хто працював цей рік, всім подякувати нашим службам, нашим підрозділам. Успішно завершити, вже підходимо практично до завершення фінансового року. І ми не очікуємо будь-якої заборгованості по виплаті заробітної плати. Постановою Верховної Ради від 7 липня був утворений Коломийський район, до складу якого увійшло 13 об'єднаних громад. Площа нашого Коломийського району складає 2048 тисяч метрів квадратних, чисельність населення 279 тисяч осіб. Виходячи з тих фінансових результатів, тих фінансових обрахунків, наша дохідна база складає на сьогоднішній день всього 101 тисячу гривень.
Це є надходження до загального фонду, відповідно орендна плата зараховується до загального і до спеціального фонду, то 12 тисяч ми плануємо по спеціальному фонду. Згідно нашого проєкту рішення у нас визначено всього два розпорядники коштів. Це є районна рада і фінансове управління в частині резервного фонду. Трансфертів Коломийський районний бюджет отримувати з державного бюджету не буде, оскільки всі трансферти відповідно до проєкту закону про державний бюджет зараховуються до бюджетів територіальних громад. Ви знаєте, що проєкт державного бюджету поданий тільки на друге читання, він ще не є схвалений. На сьогоднішній день ще не схвалений проєкт обласного бюджету і практично не схвалені проєкти рішень територіальних громад. Можливо, цифри ці будуть змінюватися, і ми будемо вносити ще зміни до цього проєкту рішення.